Відбувається на Лиманокуп'янському напрямку. Про це розпитаю підполковника Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го прикордонного загону штурмової бригади «Сталевий кордон». Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава! Отже, почнемо з Харківської області. Куп'янський напрямок, на якому росіяни продовжують атакувати, як свідчать дані зведень Генштабу напередодні. От що собою нині представляють ці атаки? Це лобові атаки чи вони йдуть малими групами? Наразі атаки ворога виглядають по-різному. Зазвичай це групи від 10 до 30 військовослужбовців, озброєних, іноді бувають з підтримкою на бронетехніці, іноді без підтримки. Все залежить від погодних умов. Зараз погодні умови не сприятливі, тому ворог менше використовує броньовану техніку під час проведення штурмів. Вони атакують на різних ділянках от навколо Куп'янська. От, можете сказати, наскільки змінюються їхні цілі, на що вони нині націлені і наскільки інтенсивні ці атаки? Найбільш гостра обстановка, якщо брати Куп'янський напрямок, це Синьківка. Ворог намагається з сторони Синьківки зайти на територію Куп'янська, на Куп'янський безпосередньо напрямок, але в нього це не виходить. Сили оборони і в тому числі підрозділи «Сталевого кордону» продовжують мужньо вести оборону на даному напрямку. За минулу добу тут відбулося 3 бойових зіткнення, усі 3 зіткнення нашими силами були відбиті. І, власне, що представляють собою угруповання сили РФ на цій ділянці фронту в тому контексті, що через атаки невдалі на Авдіївку, через бої навколо Бахмуту, вони вимушені були раніше відтягувати з Куп'янського саме, Лиманського напрямку свої, розпорошувати своє угруповання. А які нині підрозділи там стоять і атакують? Як і раніше, напроти нашої ділянки перебуває перша танкова армія, підрозділи 6-ї армії, і також в штурмових діях приймають участь підрозділи, створені за рахунок ув'язнених, це «Шторм» і «Шторм-Зет». Ворог несе втрати, але постійно здійснює поновлення. У них ротації, у них поновлення і техніки, і особового складу, тому якоїсь зміни або зменшення кількості особового складу напроти нашої ділянки не відмічається. Вони так само підтягують сили з тимчасово окупованого Луганська чи звідки? Вони підтягують сили звідки можуть, тому що для них зараз Куп'янський напрямок – це одне із важливих напрямків, одна із важливіших задач – зайняти Куп'янськ вузловий, і вони всіма силами, всіма засобами намагаються це здійснити. А поясніть цю важливість, з чим вона пов'язана? Куп'янськ вузловий, він знаходиться в Куп'янському вузловому знаходиться залізнодорожний вузол, який окупанти використовували під час окупації Харківської області як систему підвозу техніки, підвозу боєприпасів, і для них ця ділянка, цей населений пункт є досить важливий. А до Нового року вони мали на мету вийти по лівому берегу річки Оскіл і зайняти дані населені пункти. Наразі в них за весь час нічого не вдалося. У нас було багато часу закріпитися на цій ділянці, і зараз ми тримаємо оборону. От напередодні аналітики Defense Express повідомляли, що росіяни посилили натиски в районі Лиману. Вони намагаються прорватися через Серебрянський ліс і таким чином створити загрозу підрозділам ЗСУ в районі Сіверська. Про ситуацію там розкажіть. Лиманський напрямок також для окупанта є досить важливим. Вони намагаються вийти по адміністративній межі Луганської області, але протягом минулої доби на даній ділянці ворог не здійснював штурмових дій, не здійснював атак, і ніяких змін там зараз не відбувається. А наскільки в артилерійських обстрілах почастішали випадки застосування росіянами саме дронів? Оце коригування вогню. Чи вони можуть застосовувати їх під час комбінованих атак, коли працює і наземна артилерія, і ударні дрони? Чи були такі випадки, і що це за ситуації?
Ну, зараз взагалі це війна дронів, і з нашої сторони, і з сторони ворога дуже велика кількість застосування безпілотних літальних апаратів, в тому числі і дронів камікадзе. І за останній час ворог збільшив використання цих дронів. Тільки за минулу добу було здійснено 26 атак дронами камікадзе по нашим позиціям. І також сильно збільшилась кількість артилерійських обстрілів наших передових позицій. За минулу добу здійснено ворогом 758 обстрілів. Це досить велика кількість, і це може говорити про те, що дефіциту боєприпасів у ворога наразі немає. А наскільки логістично ускладнена доставка їхніх боєприпасів? Чи немає такої проблеми? Наразі такої проблеми немає. Погодні умови дозволяють доставляти боєприпаси на лінію фронту, як з нашої сторони, так і з сторони ворога. І на завершення, можливо, у вас є інформація, і ви можете нею поділитися, що собою представляють нині їхні укріплення, зважаючи на те, що ми переходимо у зимовий період, наскільки, що це в кілька ешелонів оборона, чи це просто одна лінія, наскільки заміновані підходи? Що стосується нашої ділянки Лиманокуп'янського напрямку, то тут ворог дійсно створив ешеловану систему оборонних споруд, декілька цих ліній, і вони також готувались довго і були підготовлені до зимового періоду. І також ці всі ділянки, вони заміновані. В принципі, з нашої сторони так само добре облаштовані оборонні споруди, кілька ешелонів. І на державному кордоні з Російською Федерацією, і на лінії зіткнення ми маємо свої міні-загородження і добре облаштовані вогневі позиції. Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за інформацію, яку надали нам. І дякуємо, вперше за все, за службу вам і вашим побратимам. Це був підполковник Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону штурмової бригади «Сталевий кордон».